8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Представники фірм-перевізників, які працюють на міських та приміських маршрутах, на черговій сесії Миколаївської міськради звернулися до депутатів з проханням вплинути на виконавчий комітет стосовно підняття вартості проїзду маршрутних таксі. Перед прийняттям порядку денного чергової 39-ї земельної сесії міськради слово надали перевізникам. Ми розуміємо, що будь-яке підвищення витрат перевізника без зміни тарифу, на жаль, неминуче позначається на якості перевезень. За останні півтора роки кількість рухомого складу в місті Миколаєві зменшилась майже вдвічі. Тобто інтервал руху збільшився в два рази, кількість людей в кожному автобусі також збільшилась вдвічі. А з 8 червня, коли виконком розглядав питання підвищення тарифів, кількість транспорту в Миколаєві зменшилась на чверть. Коли ви забезпечите кількість рухомого складу, заявлене у ваших договорах? Не я підписувала договори. Ви казали, буде така кількість машин на маршруті. От скажіть, що буде і кому буде по відношенню з підняття 1 гривні? Сьогодні нагальне тільки одне питання, з яким ми прийшли – вплинути на виконком міської ради, який повинен прийняти рішення. Для того, щоб хоч якось зберегти те, що може рухатись, те, що ще може рухатись. За попередніми підрахунками міського управління транспорту та самих перевізників, собівартість проїзду в залежності від довжини маршруту має становити від 6 до 9 гривень. На останньому засіданні виконкому його члени не проголосували за підняття вартості проїзду і до 5 гривень. Не треба думати, що це сесія міського совету. Не треба вважати, що сесія міської ради, як ми вважаємо, і не ця сесія розглядає це питання. Ми мусимо війти в це питання. І те, що говорить сьогодні мер міста по відношенню ЄБРР, кредиту, там також буде питання тарифу. І ми маємо це розуміти. Якщо ми зараз не візьмемо цього до уваги, то ми будемо з бюджету ці гроші платити. А той бюджет, ви самі розумієте, на дахи не вистачає. Після майже 2 годин обговорень міський голова Олександр Сінкевич дав протокольне доручення 15 червня скликати позачергове засідання виконкому. Також я запрошую культурну частину громадськості для обговорення цього питання, представників, перевізників також я запрошую для доповіді на цей виконком. І це питання повинно бути вирішено. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Діти, які живуть на вулиці Ліскова, де сталася аварія колектору, поїдуть оздоровлюватись за рахунок міського бюджету. Ініціатором виступив один з депутатів Миколаївської міськради. Оздоровити дітей вирішили через те, що вони понад місяць змушені жити в не найкращих умовах через аварію на колекторі по вулиці Лескова. А саме дихати нечистотами. Щоб відправити дитину на відпочинок, батьки мають надати необхідний пакет документів. Наразі зареєстровано 21 заяву. Двоє дітей вже відправились до рекреаційних зон сіл Коблеве та Рибаківка. В цілому ціна, середня ціна путівки – близько 5 тисяч гривень. Тобто я вважаю, що це 200-250 тисяч гривень. Тобто 50 осіб, ось так я орієнтовно, ну бачу ось те, що в мене на окрузі. Ми не все закриваємо, а саме ті вулиці, які примикають – Ліскова, Богородична, Даля, Нова, Сидорчука, тобто ось ці вулиці. А далі мої колеги з нового дня поговорять з пілотом Миколаївської ралійної команди. З ким саме, ви дізнаєтесь вже за декілька хвилин. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.